продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про міжнародні події, важливі для України, будемо говорити з гостем нашої студії. Це юрист-міжнародник Антон Кореневич. Пане Антоне, ще раз доброго вечора. Доброго вечора. І дякую, що ви до нас прийшли. Власне, розпочнемо з голосування, яке відбулося не в Україні, та у польському сеймі. Новина не тільки дня сьогоднішнього, та ще минулого тижня про це багато говорили. Власне, закон, як його називають, про криміналізацію бандерівської ідеології, польський сейм вже проголосував. Два слова. Хочу, власне, розповісти, про що йдеться, що прийнятий закон стосується визначення злочинів українських націоналістів та українських організацій, що співпрацювали з Третім Рейхом, а також можливості запуску, відповідно до статті 55 закону про Інститут національної пам'яті, кримінальних проваджень проти осіб, які заперечують ці злочини. За заперечення злочинів бандерівців передбачений штраф або позбавлення волі на термін до 3 років. Особи, які говорять про польські концтабори під час Другої світової війни або ж заперечують злочини українських націоналістів проти польського народу, можуть отримати навіть 3 роки ув'язнення, незалежно від місця вчинення злочину. Це, власне, в двох словах. Та я зачитала те, що безпосередньо ці цитати, які стосуються українців та так званої бандерівської ідеології і так далі. Як це сприймати? Та як на це реагувати? І наскільки це небезпечно? Ну, взагалі, сьогодні говорити про криміналізацію певних ідей, ідеології, ну, це не досить є сьогодні розповсюдженим явищем у національних правових системах світу. Звичайно, ми можемо згадати про криміналізацію, власне кажучи, невизнання Голокосту у Ізраїлі, але ми розуміємо, що Ізраїль і Голокост євреїв – це, напевно, все-таки трошки окрема річ. Ми пам'ятаємо, що коли в Україні приймався закон України про визнання Голодомору 32-33 років як акту геноциду українського народу, то були певні ідеї щодо можливості включення відповідного положення про криміналізацію невизнання таких дій геноцидом, але від цього, зрештою, відмовилися. І, очевидно, сьогодні у 21-му сторіччі дійсно говорити про криміналізацію ідеології досить дивно. І, очевидно, зважаючи на те, що Польща і Україна під час Другої світової війни, ну, вони знаходилися в досить різних ситуаціях, так? Польща, яка мала свою державність у міжвоєнний період, яка мала свою міжнародну правову суб'єктність, а Польща, яка була окупована 2 державами під час Другої світової війни, відповідно, СРСР і Німеччиною, і Україна, яка, відповідно, у війну входила як частина Радянського Союзу і як частина населення чи суспільства України, які хотіли мати свою незалежну державу. Українські націоналісти і пов'язані з ними організації. Відповідно, сам закон, ну, він є досить спірним, досить дивним, і я би все-таки є прихильником того, що ідеї, ідеологію, ну, криміналізувати в сучасному світі – це є трошки, напевно, тренд минулого. Міністерство закордонних справ України на це відреагувало. Знову ж таки, згаданий вами Ізраїль теж відреагував. Правда, ну, як на мене, більш жорсткіше, аніж наше міністерство. Давайте послухаємо заяву нашого відомства. Які поляки зазнали надзвичайно великих страждань від тоталітарних режимів в роки Другої світової війни, а також самовіддано боролися за свободу своєї батьківщини. У цьому контексті надзвичайну стурбованість викликає намір зобразити українців виключно як злочинних націоналістів та колаборантів Третього Рейху. Почули ми заяву нашого міністерства та, власне, профільного в цьому питанні. На вашу думку, наскільки достатньою і влучною є ця заява з точки зору навіть твердості та заявлення позиції? Можливо, окрім стурбованості, мало би бути щось інше, або насправді в цьому контексті і цього достатньо? Ну, ви знаєте, я думаю, що у двосторонніх відносинах України і Польщі варто намагатися досягнути якогось компромісу, якогось конструктиву. І тому, можливо, дійсно, для досягнення якогось конструктиву і компромісу, заяви офіційної української влади, вони не повинні бути надто жорсткими, чи надто містити якісь тони обвинувачення, чи несприйняття певних речей. Хоча абсолютно зрозуміло, що так, от прийняття цього закону і розмови всі ті про нього, коли це ще був законопроект, відповідно, говорять про те, що, ну, напрям і політика Польщі щодо цього питання, ну, вони викликають стурбованість. І, очевидно, треба проводити якусь експертну дискусію, не знаю, істориків, політологів, міжнародників про те, щоб дійти якогось консенсусу. Тому що, дійсно, і цей закон, і, відповідно, ми знаємо, що
І декілька років тому у Німеччині були показові судові процеси над українцями, які там служили у концтаборах охоронцями. Тобто були такі ідеї представити українців як чи не головних злочинців нацистської доби. І, безумовно, це повинно викликати стурбованість української влади і в цілому українських громадян, тому що, безумовно, українці не є воєнними злочинцями масі свої під час Другої світової війни, а оцінювати їх саме через таку призму, безумовно, це є неправильно. Ви, власне, говорили про те, що це, напевно, пережитки минулого, так, криміналізації ідеології, те, що безпосередньо зробила Польща, Сейм Польщі. І тоді виникає питання, власне, чому це відбулося саме зараз. Та, бо, власне, цей законопроект у польському Сеймі, він тривалий час чекав на те, аби його проголосували, або ж ні. Мали би це зробити у листопаді, але тоді, якщо ми пам'ятаємо, це було незадовго до того, як президент Польщі Анджей Дуда мав приїхати до України, до Харкова, зустрітися з нашим президентом. І тоді багато хто говорив про те, що насправді тоді цей законопроект не голосували перед цією зустрічю. Для чого він був проголосований зараз? Це перше. І ще така ремарка, власне, про проведені дослідження, вони говорять про те, що більшість поляків, більшість польського електорату, незважаючи на суперечливість цього закону, його підтримують. Ну, ви знаєте, я абсолютно підтримую точку зору, що, очевидно, закон не голосувався раніше саме через візит президента Республіки Польща до України. Разом з тим, мені здається, що це польські політики повинні відповідати на питання, чому вони зараз ставлять на голосування і проголосують такий закон з такими спірними положеннями, який, очевидно, направлений на явно не на покращення двосторонніх відносин. І, знову ж таки, говорячи про те, як право сприймає ці всі події, так, ми знаємо, що під час Нюрнберзького процесу, наприклад, говорили тільки про індивідуальну кримінальну відповідальність, не говорили про кримінальну відповідальність організацій чи ідеології, окрім як чотирьох організацій з нацистської Німеччини. Тобто українські організації там не були суб'єктом відповідальності. А ми знаємо відомий випадок з дивізією Галичина, коли теж конкретна комісія Дешена вирішувала справи щодо конкретних осіб і щодо їхньої діяльності, а не до в цілому всіх дивізійників. Тому оця от масовість, оця ідеологія, вибачте, це схоже на кримінальну відповідальність за, я не знаю, гомосексуалізм чи ще за щось там в радянський час. Та? Тому чому зараз? Ну, не знаю, але оці от націоналістичні нотки, безумовно, вони турбують. І мені здається, що зараз українська зовнішня політика, дипломатія повинна якимось чином, скажімо так, знаходити компроміс і конструктив у відносинах із Польщею. Але, власне, якщо навіть згадуючи зустріч польського президента з українським, яка відбулася у Харкові, тоді, якщо пам'ятаєте, кожен з президентів мав слово і кожен з президентів перераховував важливі пункти співпраці між країнами. І тоді багато експертів і журналістів звернули увагу на порядковість цих пунктів. Якщо, скажімо, пункт про есгумацію, та у виступі Анджея Дуди він був на першому місці, то у виступі нашого президента він був на місці 4-му, 5-му, 6-му. Зараз не зможу пригадати. Та, тобто чітко розставлені акценти. І свого часу у польсько-українських стосунках вже було дуже багато спроб насправді розставити крапки над «і», досягти цього порозуміння. І здавалось би, що вже впродовж останніх навіть 10 років, та час до часу це порозуміння знаходилося. І знову ми бачимо це загострення, та коли журналіст на цій же прес-конференції двох президентів, в Петра Порошенка, польський журналіст, питає про те, як ви ставитеся до Степана Бандери. Та це загострення. І зміщення цих акцентів. Знову ж таки, та, чому зараз? І чи доводиться тут говорити взагалі про досягнення якогось консенсусу, та, коли говорити про історичну правду? Ну, ви праві в тому плані, що, на жаль, дійсно ми бачимо, що історичні факти, історичні події, вони подекуди беруть гору у цих от пунктах порядку денного, сьогодення і планів спільної діяльності на майбутнє. Це, звичайно, є абсолютно незрозумілим, тому що історія, вона безумовно важлива, потрібно шукати якісь точки взаємного дотику і потрібно шукати якісь спільні компроміси, але коли історія визначає те, як держави працюватимуть у майбутньому,
це досить є, ви знаєте, насторожує, тому що, ну, зрештою, що у нас відбулося в Криму з точки зору Російської Федерації, так, повернення Криму додому, так зване, так зване встановлення історичної справедливості. Це абсолютно не правова категорія, це абсолютно не та матерія, яка зараз застосовується у світі. Тому що, якщо ми будемо дивитися на історичний розвиток, то в Європі лишиться 4-5 держав. Власне кажучи, тому оце питання історизму і проставлення їх на перші місця порядку денного, звичайно, це дещо дивує. Разом з тим, ну, мені здається, от звідси з Києва не дуже зрозуміла позиція польської влади. Чому зараз? Чому такі законопроекти? Чому не щось інше? А Україні, відповідно, не можна дуже жорстко, очевидно, на це реагувати, бо Україна дуже зацікавлена в стратегічній підтримці Польщі, у партнерстві з Польщею, як в одному з головних партнерів України в Європейському Союзі. Тому, очевидно, ми і маємо таку ситуацію, коли ми маємо реагувати, але ця реакція повинна бути не дуже жорсткою і повинна якимось чином виходити в майбутньому на можливість якогось компромісу, так чи інакше. Ми зараз та в році 18-му говоримо про речі, які сталися вже дуже давно, та ну плюс-мінус десятки років. І колись, напевно, інші люди, можливо, в цій студії, а можливо, в іншій, теж сидітимуть через роки 80, та або навіть 100, і обговорюватимуть безпосередньо ті документи, які голосуються зараз, ці речі, які парламенти різних країн, зокрема українського, приймають зараз. І в цьому контексті хочу запитати у вас про важливість цієї резолюції, та яку у Парі проголосували, та з приводу гуманітарних наслідків війни в Україні. І, власне, ця резолюція, в якій, якщо говорити про міжнародний рівень, це документ, в якому вперше згадується цей вже проголосований законопроект про, ну, як називаємо ми його, про реінтеграцію. Та, і називається, власне, Росія агресором, говориться про агресію Російської Федерації на території України. А важливість цього законопроекту, тобто цей папір, яке має значення? Можливо, не в перспективі тижня-двох року, можливо, в перспективі, скажімо, кількох років. Ну, власне кажучи, якщо дозволите, мені здається, що ця резолюція Парі, так, остання, вона важлива для України. І тут декілька речей, я би міг би на них акцентувати увагу. Перше, дійсно, те, що Росія вже не вперше в резолюціях Парі визнана, по суті, що Росія вчиняє військову агресію, Росія є окупантом. Тобто, це, по суті, вже політика, це вже декілька резолюцій Парі, це підкреслюють. І це дуже добре в контексті можливого вирішення міжнародних спорів. Тобто, відповідальність Російської Федерації за це. Дуже важливо, що Російська Федерація визнається не тільки окупантом, а що визнається, що російська влада здійснює, наприклад, щодо Криму примусове звільнення демографічної ситуації у Криму, і визнається, що це є порушенням Женевської конвенції серйозним, тобто воєнним злочином. Тобто це теж дуже важливо. Важливо те, що українська влада закликається до зміни свого кримінального законодавства, до приведення його у відповідність з нормами міжнародного гуманітарного, міжнародного кримінального права. Те, що ніхто в нас не робить, а це треба робити вже давно. І безумовно, там згадується закон про особливості державної політики щодо відновлення суверенітету на Донбасі. Ну, ви знаєте, мені здається, цей законопроект важливий з точки зору правової системи України, тому що він нарешті вводить правові категорії, які зрозумілі нашому народу щодо того, що відбувається на Донбасі. Так? Там війна не названа війною, але Російська Федерація названа агресором, окупантом, і народ так чи інакше без терміну війна розуміє, що на Донбасі є війна, є збройний конфлікт між Україною і Російською Федерацією. Відповідно, оце от правовий статус АТО, він очевидно нівелюється так чи інакше, і ми вже говоритимо не про терористичні атаки, а про, наприклад, шкоду, нанесену в результаті воєнних дій. І, можливо, таким чином цей законопроект зможе, і закон, власне, вже, він зможе бути корисним для громадян, коли вони будуть говорити в національних судах про відшкодування збитків. Що це збитки реально понесені в результаті війни. Щодо міжнародного права, то я би сказав, що цей закон він більш символічний, тому що міжнародне право кваліфікує ситуацію абсолютно незалежно від національного права. Ну, приклад, в Конституції Російської Федерації записано, що Крим і місто Севастополь – це суб'єкти Російської Федерації. Міжнародне право це не визнає. Тобто, я до того, що Україна може назвати ситуацію на Донбасі як завгодно, міжнародне право саме визначить, як цю ситуацію назвати, відповідно, в кожному конкретному судовому органі. В Європейському суді з прав людини, Міжнародному суді ООН, Міжнародному кримінальному суді. Але, в принципі, як позиція держави, яка визнає, що вона стала жертвою агресії, що вона має державу-окупанта, яка окупує не тільки Крим,
а й території Донецької, Луганської областей, окремі райони, то, напевно, це досить важлива річ. Тобто для національної правової системи, думаю, можуть бути реальні правові наслідки, для міжнародного права більш символічне значення. А якщо говорити та про підтримку наших міжнародних партнерів, і зокрема власне те, що відбувалося безпосередньо та в Пар'є під час голосування, тобто якщо говорити про кількість голосів, то цю резолюцію, про яку ми з вами говоримо, 56 депутатів підтримали, проти 0, і утрималися 10 людей з 66. Але 66 це не є повний склад власне тих делегацій, та які мали, скажімо, голосувати. Їх там більше 100, здається. Та? Тобто, і багато скептиків після цього голосування почали говорити про те, що насправді українське питання не є настільки вже важливим. Та? Зокрема, на такому майданчику, як Пар'є, бо дуже мало депутатів, та? Дуже мало представників було безпосередньо в залі. І судячи з тих, скажімо, хто був, та? От, скажімо, ці цифри 56 за, 0 проти, звичайно, вони є показовими. Але так от само є показовим і те, що кількість присутніх в залі під час голосування була набагато меншою, аніж мало бути. На це варто звертати увагу? З одного боку, я думаю, для зовнішньої політики, для дипломатії, очевидно, можна звернути на це увагу, тому що дійсно, чим більші цифри ми бачимо, тим нам видається, що наше питання стоїть на порядку денному, є важливим. Ми всі пам'ятаємо, коли приймалася перша резолюція Генеральної асамблеї ООН по територіальній цілісності щодо Криму, так, у 2014 році, як, власне кажучи, відзначали всі наші і політики, і юристи, і державні діячі, оту ООНівську сотню, так звану, якщо пам'ятаєте, так, що 100 держав – це дійсно хороший результат, бо це більшість держав, членів Організації Об'єднаних Націй. Наразі, звичайно, цифри не такі, тому з одного боку можна намагатися їх збільшити. З іншого боку, ну, потрібно розуміти, що окрім України, у той ж Пар'є і у міжнародного співтовариства дуже багато інших питань, які їх турбують. Так? В Європі це і міграція, і економічні питання. А в інших регіонах це питання Сирії, це питання все того ж ІДІЛу, це питання тероризму. Тому, власне кажучи, результат є, і очевидно, це добре. Невеликі цифри, ну, можна працювати заради збільшення цих цифр. Мені здається, що важливіше за цифри – це те, щоб зберігати Україну на порядку денному. Тобто, щоб не давати темі України, пам'ятаєте, здається, Папа Римський говорив про те, що він буде нагадувати міжнародній спільноті про те, що в Україні є війна, і про це треба говорити, про це треба згадувати. Тут мені здається, що головне – це тримати нас в топі питань, які стоять на порядку денного міжнародного співтовариства. Ну, звичайно, та, якщо говорити про Європу в цілому, то є багато. Та, бачите, я обговорилася. Питання, чи набагато важливіші проблеми для Європи вже, аніж Україна. В 2014 році зрозуміло, що ми були номер один на порядку денному. Є багато інших різних проблем. От, власне, ці розмови і вже є певні заяви, які дозволяють говорити про те, що Росія таки може повернутися, тобто російська делегація може повноцінно повернутися до роботи у Пар'є. Чи може це бути ще одним сигналом до того, що українське питання на порядку денному, на жаль, але все ж таки не в топі і не одне з таких важливих. Ну, тобто, умовно кажучи, кілька років відпрацювали це питання, на порядку денному воно було в топі, ми показали свою увагу, показали свою позицію, а тепер, ну, все, вибачте, давайте ми повертаємо Росію і будемо відпрацьовувати інші нагальні питання. Ви знаєте, я, починаючи відповідати на це питання, я вірю, що от українська делегація у Пар'є, так, і зокрема представниця України при Раді Європи, вони роблять все можливе заради того, щоб не відбулося повернення Російської Федерації. Разом з тим, тому що всі розуміють, що Російська Федерація – це держава-агресор, і ті самі декілька резолюцій Пар'є наголошують на військовій агресії Росії проти України. З іншого боку, ми також розуміємо, що Російська Федерація – одна з найважливіших, найбільших гравців на європейському просторі, і тому, очевидно, є певні сили, які хочуть повернути її у процес дискурсу в рамках Ради Європи. Звичайно, ну, з точки зору і громадянина України, і просто людина, яка розуміє, що таке агресія, що таке міжнародне право, повертати агресора туди, так, давати йому право голосу, право ставити питання на порядок денний, ну, це не потрібно робити, і за всяку ціну я сподіваюся, що знайдуться сили, які не дадуть це зробити. З іншого боку, ми також бачимо політику Російської Федерації, от ви абсолютно праві в тому плані, що
Якщо подивитися на інші конфлікти, де Російська Федерація так чи інакше, прямо чи непрямо брала участь, то оцей от шлях до замороження, так, шлях до того, що конфлікт стає не таким яскравим, і він втрачається пильність, увага міжнародного співтовариства до нього, це може зіграти тут свою роль. Ну, власне, Придністров'ю скільки? Більше 20 років, 25, так. І, власне, і Нагірний Карабах ще існує. Існують інші заморожені конфлікти, так. Існує Південна Осетія, Абхазія. Тобто ці всі речі, пов'язані з Росією, ну, вони ж трапляються, власне, кожні декілька років, розумієте? Звичайно, ситуація з Кримом, з Донбасом, вона така найбільш кричуща, ну, тому що анексії не було давно. Анексії не було, власне, в Європі взагалі з часів Другої світової війни. Тому про це треба нагадувати. І, звичайно, особливо те, що ми там можемо читати, повернення Російської Федерації в обмін на гроші, на внески, на 50 мільйонів чи наскільки там євро, так? Ну, от, ну, власне, та... в цьому контексті доводиться говорити, ну, я розумію, що це суб'єктивно, бо насправді немає ж документу, на якому це написано. Говорити доводиться про Росію як про потужного і важливого гравця, з яким варто домовлятися з приводу інших конфліктів. Чи доводиться більше говорити як про Росію, як про донора, та від внеску якої, ну, по суті, частково десь і залежить існування ПАРЄ? Ну, я думаю, що на це питання реально ніхто, крім внутрішніх працівників Ради Європи, відповісти не може. Я щиро сподіваюся, що питання європейських цінностей, воно переважає питання фінансування. Ну, якщо ні, то виникає питання щодо існування таких інституцій взагалі і їх функціонального призначення. І необхідності існування, та, власне, коли організація говорить про те, що, ну, насправді, ну, тобто, якщо я грубо, та, зараз це все можу переповісти, про те, що нам потрібні гроші для того, щоб існувати, ну, та, тому... і тоді з іншого боку... Я сподіваюся, що це все політичні спекуляції, тому що Рада Європи – це найбільша європейська регіональна міжнародна організація, яка заснована на постулатах прав людини, демократії, верховенства права. Подивимося на Російську Федерацію і подумаємо про неї в контексті цих постулатів. Ну, відповідь, мені здається, очевидна. Якщо продовжувати тему, власне, відносин з Російською Федерацією, повернення, не повернення російської делегації та в ПАРЄ. Часто, коли взагалі говоримо щось про Росію та і наші стосунки з Росією, говоримо от до президентських виборів та, там, скажімо, говоримо після президентських виборів. Дуже багато всяких речей прив'язується, і більшість експертів схильні думати, що насправді до виборів вже нічого насправді у світогляді, скажімо, Путіна чи Росії не зміни. І щодо Донбасу, і щодо, скажімо, мінських домовленостей, і щодо обміну полоненими, і щодо різних-різних речей. А на вашу думку, можливо, все ж таки ближче до виборів щось відбудеться для того, аби щось зробити ще своїм козирем для переобрання, умовно кажучи, Путіна? Ну, я просто не розумію, що може відбутися в Російській Федерації, зважаючи на те, що там один кандидат. І якщо ми теж згадаємо події вихідних, так, ми згадаємо протести в Російській Федерації, де, власне, люди різних вікових груп, соціальних станів, вони виходили заслами на протести, заслами про те, що, власне, це фарс, це не вибори, вибору нема. І в цьому фарсі вони брати участі не будуть. Ну, очевидно, в Російській Федерації є один кандидат, і цей кандидат абсолютно не бажає, скажімо так, брати до уваги міжнародне право, його основні принципи, і він, власне, ці основні принципи порушив і порушує щодо нашої держави вже четвертий рік. Що зміниться після того, коли його переоберуть? І знову в Георгіївському чи в якому там залі він пройде свою інтронізацію, коронацію, так, чи як там правильно це назвати, коли ми імператора коронуємо, так? Власне, це неважливо, мені здається. Тобто, я не думаю, що щось буде мінятися. Інша справа, що якісь такі поступки мінімальні вперед можуть бути, наприклад, от там зустріч Уокера і Суркова про те, що можливі певні напрацювання спільні. Це може відбуватися. Це може відбуватися, дійсно. Але принципових рішень, напевно, дійсно ніяких не буде. Ну, і зрештою теж після зустрічі Волкера і Суркова, та, хтось сприйняв це як принципову зміну про те, що начебто пропозиції Сполучених Штатів, ну, прийнятні до обговорення, обдумання і виконання, а хтось, насправді, заяви вже після цих переговорів сприйняв як чергове «ми домовилися домовлятися». У нас буквально 30 секунд, вас більше грає на перше чи на друге? Я сподіваюся, що перше,
Але ми розуміємо, що Російська Федерація постійний член Ради безпеки ООН. І всі питання щодо миротворчих місій, на жаль, вирішуються за її участі. Тому, очевидно, будуть шукати точок дотику з Російською Федерацією. Я вас почула. Спасибі вам за цю ґрунтовну розмову. Дякую, що ви до нас прийшли. Глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був юрист-міжнародник Антон Кореневич. І я дякую, що ви були з нами під час цієї розмови. Побачимося з вами вже завтра, але ви залишайтеся за ТР, бо попереду ще багато цікавого.